Пане Остапе, ну до вас я запитаю глядачів традиційно. Бачите, ви любите цей от запідглядати. Я люблю заглядати, щоб правильно зачитувати. Володимир Дубецький, запитайте, будь ласка, Остапа Дроздова, нехай покаже лайфхак, як мені переконати брата в тому, що він зелепух, йому 40 років, він працює за кордоном і підтримує Зеленського. Не треба нічого робити, не буду я нічого показувати. Ну, я би казав лишити в спокою тих людей, які для себе вже зробили певний вибір, і все їхнє право закрили, і треба апелювати до притомних. З непритомними треба просто якось співіснувати. Юрій Фроїтін. Дроздова в президенти, Фаріон на голову Верховної Ради, тільки тоді слава Україні. За що ви так не любите ту Україну? Боронь вас Боже. Ну, то, звичайно, жарт, звичайно. Ну, а до речі, ви знаєте, що за новим виборчим кодексом, який цей зелений піонер розробив, для того, щоб піти у президенти, він має внести заставу. До речі, Зеленський збільшив заставу. Великий, знаєте, ліфт, нові обличчя, та він збільшив президентську заставу до розміру 2,7 мільйонів гривень. Тобто 2 мільйони 700 тисяч має внести той, хто хоче стати президентом. Це означає, що Зеленський зафіксовує оцю злочинну якби схему, за якою президентом України може бути лише мільйонер. Це є майновий ценз, по якому відсікається будь-яка якісна альтернатива, тому хіба що посміятись можемо, знаєте. Ще я не маю, що робити, ти в президенти. Галина, та який рецепт підняття економіки, запитання пану Дроздову? Ну, відки я знаю. Ну, люди вам... Я як і Гончарук, знаєте, я профан в економіці. Ну, не буду я себе, слухати, грати варіата і вдавати, що я великий знавець. Ну, насправді, мені здається, що навіть не фахівцеві це зрозуміло. Наше придумувати нове колесо, яке їздить у всій Європі. Просто тупо взяти нормальну, здорову економічну систему, нормальної, здорової економічної країни, Польща, Чехія, будь-яка, вибирайте собі, і просто от імплементувати її в Україні. Що тут, якісь ненормальні люди живуть, чи тут люди з трьома ногами, з трьома руками, що тут не такого, що є в наших сусідів за 70 кілометрів звідси? Чому там економічна система може працювати для добробуту і для обслуговування громадянина, а в нас ні? Просто взяти це, запровадити і все, і нікого не питати. Я би так зробив, навіть не розуміючись у цьому.